Усі шанси стати довгожителями мають люди, чиї серця відкриті для любові. Принаймні, такої думки навіває День Святого Валентина, пов'язаний з історією кохання, яке пережила століття. Він, священник, ще таємно вінчав закохані пари, попри заборону тодішнього імператора Клавдія. Вона – сліпа дочка тюремного в'язня, що навідувалася у в'язницю. Валентин зцілив дівчину та навернув у християнську віру. Коли імператор дізнався, то наказав його стратити. Перед стратою Валентин передав коханій записку, в якій написав «Від Валентина». Це було 14 лютого. З того часу любовні листівки називають валентинками і дарують їх саме в цей день. Чи знають на Прикарпатті, хто такий Валентин та чи святкують День закоханих? Цікавилась Віталіна Запорожець. 14 лютого – це не лише свято всіх закоханих, це день, який нагадує, що треба цінувати дорогих нам людей і обов'язково казати їм слова любові. Наукового пояснення поняттю кохання вчені ще й досі не можуть дати. Проте воно може прийти в будь-якому віці, про нього складено багато віршів і пісень. Пересічні українці поділились з нами, як відзначатимуть День закоханих. З чоловіком будемо святкувати, звичайно, з дитиною. Буду їй дарувати валентинку і буду дарувати їй, не знаю, що придумаю щось. З друзями, з коханою людиною. Найдуже так святкуємо, але приємно, що його святкують, бо все-таки кохання – це найкраще, що може бути в житті. А скажіть, будь ласка, чи вітали свого чоловіка? Вітала. Цілунком. А от Віталій з дружиною одружувалися 14 лютого. Дату обирали спеціально, каже хлопець. Так, святкуємо. Дарувати ще не знаю, що будемо, але привітати вже зранку самого привітали. Ми розписувалися 14 лютого на День Святого Валентина. Спеціально підбирали таку дату, що така дата запам'ятається, так як День закоханих. Ми вирішили розписатися в цей день. Для продавців атрибутів Валентинового свята сьогодні вдалий день. Дітки купляють дешеві, вчителям всім купляють. Нічого, нормально. Іграшки м'які купляють. Який би подарунок ви не обрали для своєї другої половинки до Дня закоханих, обов'язковим атрибутом до нього має бути валентинка. До слова, найстарша валентинка датується 15 століттям і зберігається у Британському музеї. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал Раї.